Країна входить у виборчий процес. Треба визнати, що в Україні діє розгалужена мережа замаскованої і явної російської агентури. Вони беруть під контроль телеканали та інші медіа, жонглюють своїми політичними пішаками, а Россотрудничество плодить тут безліч нібито громадських організацій, незалежних ні від кого, окрім Росії. В Україні, як і всюди на Заході, Кремль використовує демократичні свободи та інститути для диверсійної діяльності. Вони цілеспрямовано і цинічно прикриваються демократією, щоб ширити хаос і конфронтацію. Це їхній фірмовий прийом. Народний фронт ініціює розробку законопроекту, аналогічного закону Сполучених Штатів від 1938 року про реєстрацію іноземних агентів. Він має стати в тому числі і одним з запобіжників від впливу Кремля на вибори в Україні. 1938-му в США закон ухвалили проти агресивних спроб гітлерівської пропаганди впливати на громадську думку американців напередодні Другої світової. У 2017 році, відповідно до цього закону, уряд Америки змусив кремлівський канал Russia Today, який маскується під незалежну нібито ЗМІ, зареєструватися як іноземного агента. Ми вважаємо, що парламентський комітет з національної безпеки і оборони разом із депутатами з усіх зацікавлених фракцій має невідкладно розробити і внести на розгляд Верховної Ради такий законопроект. Ми вважаємо, що ЗМІ чи неурядові організації, які згідно з цим законом будуть визнані такими, що є іноземними агентами, будуть зобов'язані на постійній основі інформувати громадян України, що вони діють в інтересах іноземної держави. Ми пропонуємо, щоб такий закон стосувався, наголошую, виключно іноземних агентів, які прямо або посередковано діють в інтересах держави-агресора, якою є Російська Федерація.